Вас вітає прес-центр телеканалу «Відкритий». З вами Тетяна Кир'янова. Сьогодні будемо говорити про авто для ЗСУ від собачих котячих сил. Як письменниця з Дніпра збирає допомогу для військових. В гостях нашої студії – наукова співробітниця музею АТО, письменниця Ганна Тирянік та пес Коксик. Вітаю вас. Вітаю. Ганна, розкажіть, будь ласка, з чого, як та коли саме ви почали допомагати і що спровокувало це? Ну, взагалі-то там в волонтерському русі я давно, як і всі ми тут в Дніпрі, з 14-го року, але нічого не купувала, там займалася іншими справами. І, звичайно, там пес Кокс – це взагалі окрема мирна така тема була в моєму житті. І він... Якби він збирав якісь там невеличкі донати від небайдужих людей, які усміхалися йому щодня. І, в принципі, це там на корм, на кісточку. І потім, коли розпочалася війна, повномасштабна саме ця, і ми вирішили, що, ну, звичайно, що навіть і собаки, осторонь не можуть бути. І всі свої донати, всі свої, все, що ми там якось якісь копієчки заробляли, ми вирішили, що ми будемо щось робити для ЗСУ. Але так сталося, що до нас звернулися наші знайомі з однієї з бригад наших дніпровських і спитали, чи зможе письменник Кокс купити їм машину. Ми, чесно кажучи, дуже хвилювалися, тому що я не купувала таких дорогих речей, я так розбираюсь, наче, але як це буде виглядати, не знала. Кажу, спробуємо. Спитали у наших підписників, спитали у наших друзів фейсбучних, інстаграмних, телеграмних всіх, чи гарна це тема, чи будете ви нам допомагати. Вони кажуть, так. І ми купили першу, їздили в... по неї, вона в реєстрації в Гамбурзі, друга теж в Німеччині біля Гамбурга, третя в Польщі нам вдалося купити, бо замовляли там трошки, вона простіша. І зараз знову ми знаємо, що це буде в Німеччині. І от четверта вже у нас так одна за одною пішли наші машини від песика Кокса. Звичайно, що ми не тільки купили і віддали, ми повністю там перевіряємо, ремонтуємо, фарбуємо, все, щоб хлопці потім або дівчата, от ми крайню машину купили дівчатам. За який це проміжок часу ви нас за першу машину ви коли? Ми наприкінці вересня, після визволення Харківщини, ми відвезли машину в Ізюм першу. І от третя теж вже працює. До цього це була просто якась гуманітарна допомога, якісь спорядження чи... Так, там і гуманітарна допомога, звичайно, допомагали і військовому госпіталю, це ще давня історія з 14-го року, тобто які потреби виникали, знайомі там зверталися, ми намагалися щось зробити. Але виклик першої автівки, допомоги так. Хлопцям ви прийняли сміливо, і що саме ви робили, щоб назбирати? Чесно кажучи, не дуже сміливо, бо я досі, знаєте, я хвилююся, що а раптом щось не вдасться. Тому таку сміливість можна мені не приписувати навіть. Це реально, як і всім людям, це і страшно, і якби хочеться, щоб це було дуже гарно. Тут основне те, що потрібно, дуже гарно. Дуже вона має бути класною, щоб вони сказали, що пес Кокс дав не щось там, що він там в парку знаходить і качається, а щось дуже класне. Тому ми підходимо серйозно до питання, розповідаємо всім, кому тільки можливо, як в Україні, до речі, так і за кордоном, бо я взагалі вважаю, що закордонним нашим друзям їм набагато легше допомогти, ніж нашим українцям, тому що ми всі в війні. Війна торкнулася абсолютно кожну людину в кожному місті. А все ж в Америці, або в Канаді, або в тій же Німеччині, в будь-якій європейській країні 10, 15, 20 євро – це для них зовсім не важко. А для нас це велика підтримка. Це серйозно, так. Це ми можемо… Давай. Так, ми його зараз трохи
коксик залучає підтримкою. Да. От. І ми таким чином реально по копійці, якщо наші друзі українські там можуть хтось 30, хтось 100 гривень кинути і кажуть, що їм соромно, що вони більше не можуть, ну не треба соромитись. Ми з цих маленьких сум складаємо більшу частину при покупці цієї машини. Як саме збираєте ці донати? Чому саме вирішили за допомогою песика, свого домашнього улюбленця, це робити? Ну, він, по-перше, якби більш відомий, він веде свою сторінку. Я просто людина, а він письменник, і він там має велике коло друзів. Він безпосередньо до них звертається, тобто мене там немає, я йому допомагаю тільки перегнати машину там, з точки А в точку Б і на війну. На своїй собачій мові, так? Він залучає підтримкою всіх інших, які теж можуть допомогти і бути небайдужими. Так, ну і людям цікаво, ну насправді там їх люблять і діти, і дорослі. Ми взагалі позиціонували як дитячі оповідання, і все дитяче, але у нас такі діточки з'явилися, що їм вже і декому і 60, і 70 плюс, і ми вже вік не рахуємо. Всі, для всіх. Всі люблять собак, котів. Так, і поціновуючи багато, від малого до великого. Всі. Так, і я дивлюсь, сміюсь, як дорослі люди, навіть пенсійного віку, від імені своєї собачки, свого собачки або котика, спілкуються з коксиком. Я думаю, що пишуть? Що говорять? Пишуть все, розповідають все. І про те, що вони їдять, і як вони хворіють, і взагалі, як вони знаходять собі інших друзів, все. Як вони допомагають, до речі, армії, як вони там, хтось там пиріжки мав пече, це дуже добре. І вони про це теж розповідають. От коксик днями відсвяткував свій день народження, 4 рочки, і він себе на сторінці написав: «Я гуртую навколо себе всіх небайдужих до України представників собачих, котячих сил всього світу. Найулюбленіша моя страва – м'ясце, а найважливіша справа – чергова машина для Збройних сил. Я дуже щасливий пес, який народився та постійно мешкає в Дніпрі разом з гіпно та довголапими рабами. Маю багато друзів і вірю в Україну». Ми вітаємо з минувшим днем народження коксика і пишаємося, що в нього така відповідальна велика місія. Ви вже 3 автівки зібрали, збираєте на 4-ту. Ви відслідковуєте ці автівки, виконують свою місію досі? Всі цілі, всі на позиціях? Відслідковую, так. І завжди хвилююся, коли пишу повідомлення хлопцям або дівчатам, які користуються нашими автівками. Кажу, ну як там, головне, це перше, ви живі, вони відповідають так, ну і друге, це чи жива машина. І вони теж відповідають так, і я дуже щаслива. Працюють, вони на різних напрямках, всі займаються різними справами, і ми дуже щасливі, що так вийшло. До речі, у нас є навіть талісмани такі, я сьогодні забула взяти з собою, у нас є прапор собачих котячих сил, великі, маленькі, різні, наліпки різні. І ми завжди, коли їдемо на війну і відвозити цю машину, ми, звичайно, даруємо всі види прапорців, всі види оберегів. Там коксик чаклує над тими машинами, що вони обов'язково мають, ну, головне, перше, це вберегти життя своїх власників нових, а потім вже, ну, звичайно, і себе. Ви разом з коксиком їздите відвозити цю? Ні, я хвилююся, що я хотіла, але я хвилююся, що він може злякатися або вибухів, або пострілів. І якби, я розумію, що я сама маю виконувати всі вимоги, які до мене ставлять військові, тому з ним це буде важко. Але всі вони знають, і коли записують відео, завжди подяку роблять не мені, а йому і собачим силам. Ви їздили до хлопців на різні напрямки, як я розумію, так? І після звільнення харківського напрямку, розкажіть, де саме ви були? Ми їздили взагалі, як і музей АТО, так і я окремо, і харківський напрямок, і луганський напрямок, і донецький напрямок, і Херсонщина, і взагалі Херсон після визволення через 2 дні. Це, напевно, на все життя
емоції, які я побачила. Розкажіть, що ви бачили, що ви відчували? В Херсоні це щастя. І коли вони реально, я розуміла, що я, напевно, робила так само. Вони бачили машину, просто звичайну машину мою з українськими номерами, вибігали цілуватися, обійматися, прапори несли. І я плакала разом з ними, і вони запитували, кажуть, а нас, як ви вважаєте, нас будуть обстрілювати? Ну, я дивилася на них і казала, що звичайно так. Тому що ворог стоїть на лівому березі. Тобто, от як ми на правому, а ворог на нашому сонячному, на масиві. Чи будуть вони стріляти? Так, будуть. Але вони готові були до всього. Вони, головна їхня місія, от вони навіть їм прийшлося і виїхати багатьом зараз. Вони не виїжджали тоді, а зараз виїхали від потужних обстрілів. І вони казали, що вони готові на все, навіть виїжджати, чекати, робити все, що завгодно, аби тільки не бути під рашистами. І я розумію, що це позиція 99%. Так, є там люди, які, можливо, не так, як ми хотіли б вони ставилися, але вони, я потім бачила, що це якісь маргінальні елементи, які погоду таку загальну не створюють. Тобто 99% людей і головне дітей. Діти і дорослі, жінки, чоловіки різні, всі. Почали вихвилюватись і почав емоційно сприймати все Коксик, бо він Коксик, так, дуже сиди. Відчуває вас. Сиди. Да. Все це добре. Як я кажу, це бабушкіна собачка. Бабушкін, бо це не мама, не ніхто, а от саме бабушка, знаєте, як в селі раніше от ходить бабушка старенька, за нею собачка ходить навіть там на город, або там в якихось інших справах скрізь. І оце він. Якби хто буде, він ходить. Пані Ганно, важко йдуть збори? Ну, скажімо так, мені хочеться, щоб за 3 дні, ну, або за день. Звісно, хлопцям ще більше хочеться. Так, хлопцям ще хочеться швидше. Але як є? Тобто, я розумію, якщо ну, реально круті, потужні волонтери, які займаються цим ну, майже професійно, і професійно, не майже, без майже, вони це роблять за день і багато чого іншого. Ми не можемо, але я це приймаю, я розумію, що такі потужні збори ми провести не можемо, але те, що можемо, ми все робимо. Все, що від нас залежить, ми робимо. І ми вміємо от за 3 місяці, умовно кажучи, зібрати... А ручки беріть його. Іди сюди. Іди. О. За маму хвилюватись почав. Зібрати, купити, привезти, відремонтувати і відправити на війну машину. Тобто, ну, от ми можемо так. Ну, впевнені. Сподіваюся, що зможемо краще. Ну, так, зараз автівки і взагалі техніка, ну, можна сказати, розхідний матеріал на позиціях у хлопців. І дуже часто і підриваються, і ламаються, і просто не вистачає ні сил, ні зборів цих. Дуже важко це проходить. На щастя, ваші всі автівки, які ви відправляли, вони всі цілі. На щастя, вони ще на позиціях і допомагають нашим хлопцям. І як можуть люди, які дивляться нас, які читають вас, почитають Коксика, долучитись до цього збору і наш пошвидше зібрати на 4-ту автівку. Просто ви можете читати Пес Кокс. От Пес Кокс сторінка, Інстаграм, Телеграм, Фейсбук, де вам зручно. Просто читайте, він щодня виходить в ЕТР там і розповідає. І звичайно, що ми не просто він просить гроші. Ні. Він вважає, що треба відробити кожну копійку. Він описує свій день, він чесно пише кожного дня нове оповідання, щоб навіть 10 гривень донату було просто людині за те, що вона усміхнулася і сказала, що ми підняли їй настрій. От. І саме тому, я думаю, у нас все буде і все буде так, як ми хочемо. ЗСУ від собачих і котячих сил. Тобто у Коксика ще є коти, друзі? Так, у нас є коти, і мало того, у нас є коти, яких звати Коксик теж. І вони нам писали, кажуть, якщо нас звати теж Коксик, ви нас візьмете в собачі сили. Я кажу, що нам тільки собачі, у нас будуть і котячі. Якщо є папуги, нехай будуть і папуги. Тобто всі, хто завгодно, будь ласка.
Яким Коксик бачить своє життя після перемоги? Після перемоги він мріє, по-перше, не у мене ж дві такси. І от, напевно, і я з ними мрію, що під час вибухів і сирен вони не будуть у мене вночі під ковдрою гризтися, бо вони від того, що їм страшно, вони починають між собою сваритися, і все це відбувається безпосередньо у моїх ногах. Тому от я думаю, що вони будуть спокійно спати, спокійно гуляти і забудуть. Я вірю, що вони забудуть, як це чути вибухи, як це летять ракети. Пані Ганно, ви також співробітниця музею АТО. Розкажіть, будь ласка, там вже, певно, поповнюється якось експонатами колекції. Що привозите, можливо, ви з позиції? Так, ми намагаємося поповнювати. Поповнювати не тільки якимись предметами, а ми також збираємо і свідчення людей, які і воюють, і які опинилися під окупацією, які змогли вижити, які змогли розповісти якісь цікаві історії, а і взагалі не просто цікаві, а просто змогли розповісти. І ми пишемо не тільки, знаєте, от є такі от людям цікаво більше якісь зіркові історії, зіркові люди. Ми, як музей, саме збираємо все і пишемо все. Тобто це, якщо якийсь дуже молодий хлопчик з віддаленого села, і він служить в армії, і він не вміє розповісти велику історію, але він дуже багато робить для перемоги, ми також його записуємо, обов'язково зберігаємо в нашому музеї, щоб потім це все показувати. Тобто, які ми, яка Україна, як зріз от в нашому музеї, щоб всі були. Чи багато вже таких історій вдалося зібрати? І це, певно, психологічно, морально важко? Я не можу сказати, що це важко, тому що я дуже з великою повагою ставлюся до людей, які це роблять зараз на війні. І які змогли зберегти своє людське обличчя під час окупації. Тому це більше, напевно, цікаво для дослідження, для всього. Це дуже цікаво знати, що ми живемо в такій країні. Тобто я все життя тут живу, і я не знала, як виглядає моя країна, яке її обличчя. Тепер я добре знаю це. І всі емоції, всі, що я пережила під час своїх поїздок, я сподіваюся, що в мирному житті, при відновленні музею, я зможу чимось бути корисною. Ці історії, певно, будуть публікуватись? Я не знаю, поки що мої військові книжки настільки сильно зараз емоціональні такі дні у нас, місяці і навіть більше, я не писала поки що таку повноцінну книгу про війну. Так, деякі оповідання невеликі. Мені треба це все переосмислити і пережити. Наостанок, що ми можемо побажати нашим захисникам, Збройним силам України, дніпрянам, місту? Захисникам, в першу чергу, це навіть не побажання, а подяка велика за сміливість і за те, як вони бережуть нашу країну. Це кожен день зранку я починаю свій ранок, свій день з подяки їм всім. Всім і кожному, і кожній, хто зараз там. А дніпрянам нашим, я дуже щаслива, що ми з вами тут. І, як я завжди кажу, я ні в якому разі не засуджую тих, хто поїхав, але ті, хто вберегли запах кави на наших вулицях, це дуже круто. Я дуже вдячна кожному, хто зміг тут бути, жити, працювати. І я впевнена, що ми ще попрацюємо зовсім в іншому настрої, і все буде зовсім по-іншому. Все буде Україна. Все дякую буде вам. Україна. Дякую вам, що знайшли час, щоб завітали до нас. Дякуємо Коксику за те, що він такою місією наповнений великою, реально великою, і підтримує наших захисників. Нагадую, ми сьогодні говорили про допомогу Збройним силам України від собачих котячих сил та як письменниця з Дніпра збирає цю допомогу для військових. Гості нашої студії були наукова співробітниця музею антитерористичної операції письменниця Ганна Теряник та пес Коксик.
Для вас працювала Тетяна Кирянова. Зараз телеканал «Відкритий» перемикається на національний марафон «Єдині новини».